64 при 16. Ця польська громадська організація почувається нашим національного природного парку Тарасівський до Київської міської ради та гостра заношення відповідальності повестка за участю третіх осіб, які не з'являються на стіни планет на Прибницьку на стороні посадочів Міністерства екології та природних ресурсів України, Київське комунальне об'єднання земельного будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ. Міжнародна благодійна організація «Екологія права людини» за участю третіх осіб, які не з'являються на стінних планах на Путінського на стороні відповідача департаменту зелених ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, департаменту військового благоустрою та збереження природного середовища виконавчого органу Київської міської ради, комунальне підприємство і собакове господарство «Кучезас», обознання та кабологи ділянки не дійсно та повернення земельної ділянки. Апеляційна скарга розглядається у складі колегії суддів, коли участь судді Агрікова, Чорногуза та Чорний. У зв'язку з перебуванням судді Купуна у відпустці була зроблена заміна в складі колегії суддів. Секретар судового засідання Вінничук доповідає, хто у нас є судового засідання. У судового засідання з'являється представник прокуратури. Прокуратура. Від позивача. Так, почекайте, прокуратура є, так? Представник від два представника від Національного природного парку Голосіївський. Представник від товариства з обмеженою відповідальністю «Обестабуд». Представник від третьої особи Міністерства екології та природних ресурсів України. Так. Та представник від третьої особи на стороні відповідача департаменту земельних ресурсів. Департамент земельних ресурсів. Міської ради є представник міської ради. Інші представники судового засідання не з'явилися. Додати час і місце було нашим чином. Також в залі присутня преса та Вінні Слухачі. Доложу до вашого відома, що через канцелярію суду по початку розбиту справи по суті заяв клопотань не надходить. Представники сторін заяви клопотання про відвід та про ознайомлення з матеріалами справи є? Представниками ранку немає заяви на клопотання. Добре, переходимо до розгляду справи по суті. Громадська організація «Почувати наш дім» та Національний природний парк Голосіївський звернулись до господарського суду міста Києва з позовом до Київської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «КВСТБУ» про визнання дійсних договорів оренди земельної ділянки укладеної 28.10.2010 року між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «КВСТБУ». Свої позитивні вимоги позивач обґрунтовує тим, що договор оренди земельної ділянки підлягає визнанню недійсним, оскільки договор було укладено з порушенням земельного та природоохоронного законодавства України. А зараз не розроблявся проект землеустрою, Київської міської ради не приймалось рішення про передачу спірної земельної ділянки в оренду, відсутня згоди постійної землі користувача та погодження Верховної Ради України на вилучення ділянки природно-заповідного фонду, не проводили державні експертизи документації по наданню в оренду спірних земельних ділянок. Рішення розглядалось неодноразово після повернення слідчого господарського суду під час нового розгляду справи рішенням господарського суду від 27.10.2017 року в задоволенні визивних вимог було відмовлено повністю. Не погоджуючись з даним рішенням, прокуратура та позивач звернулися з апеляційними скаргами. Слухаємо доводи апеляційних скарг і прокуратури. Прокуратура не погодиться з рішенням суду першої інстанції. Станція не зазначала в апеляційній скарзі. Зокрема, як вже було правильно зазначено, спільний договір було укладено з порушенням земельного законодавства, а саме по спільній земельній ділянці не було розроблено і затверджено проєкт землеустрою, як це передбачено, ну і прийнято відповідне рішення про надання цієї земельної ділянки, як це передбачено кодексом статтями 116, 23, 24. Крім того,
Вказаний договір, зазначено з самим судом, це є новий, було вкладено новий договір, а не продовжено чи внесено зміни в попередні договори. В такому випадку суд сам собі протирічить, оскільки, знову ж таки, зазначаючи, про те, якщо це новий договір, відповідно є процедура надання земельних ділянок. Тобто перший договір – це договір, який був укладений на підставі рішення Шевченківського районного суду в 2008 році. І потім в рішенні Київської міської ради номер 532/2601 від 29.10.2009 року було укладено на підставі цього рішення новий договір. Крім того, зможемо суду, що вказане рішення 2009 року, на підставі якого саме було вказано цей договір, воно в судовому порядку визнано недійсним. Судом апеляційної інстанції можна дати законний суд. Зі змінами, які були в 2010 році? Так, ми оскаржували рішення, ну, позивачували, що оскаржували рішення, враховуючи зміни, які в подальшому були внесені. Від 25 березня 2010 року. І коли це було? Це було 5 лютого 2019 року. Це рішення було визнане в судовому рішення... порядку недійсним. Так. На даний час, відповідно, набрали законний строк. Ми вважаємо, що підстава, яка слугувала до укладення спільного договору, на даний час відсутня. Крім того, знову ж таки, посилаючись на ті обставини, які були на моменті зверненні до поліційної скарги, це рішення, навіть якби воно було чинне, воно в будь-якому разі не містило саме волі виявлення міської ради на передачу цієї земельної ділянки у власність. Тобто це рішення, що ви маєте на увазі? Фактично цим рішенням земельна ділянка не передавалася. Тобто, знову ж таки, суд, говорячи про те, що було подано новий договір, посилаючись на наявність цього рішення 2009 року. Тобто в тексті рішення немає фрази? Так, про те, що ця земельна ділянка надається відповідачу в оренду. Також суд дійшов висновку про відсутність доказів належності спільної земельної ділянки до об'єктів природно-заповідного фонду. При цьому вважаємо, що судом було помилково не враховано матеріали справи, зокрема указ президента 2007 року про створення цього національного природного парку. Відповідно, матеріали справи є матеріали та проєктні роботи по створенню цього парку, які були затверджені Київською міською державною адміністрацією, відповідно з переліком земельних ділянок, які входили в об'єкт природно-заповідного фонду. Також, і там що зазначається? А? І що там зазначається в цьому проєкті? Це розпорядження було затверджено проєкт створення національного природного парку. До указу, тобто на підставі цього проєкту було прийнято указ президента 2007 році про створення природно-заповідного парку. В додатках до цього проєкту зазначалось, входила в тому числі спільна земельна ділянка, яка перебувала в постійному користуванні КП проєкт «Ланчазавство». На підставі матеріалу... Квартал номер який? Квартал... квартал, тобто там, ну, фактично входило все в очі. 29 квартал. Досліджується даний додаток, акуш, потім третій, акуш справи 206. Так, продовжуйте. Також входження цієї спільної земельної ділянки в межі національного природного парку підтверджувалося висновком Національного університету Каразіна Харківського, який долучався прокурором до матеріалів справи. Вміститься матеріал оригіналу, то вміститься в матеріалах справи цього висновку. Акуш справи, том 9 розвиджується. Далі продовжуємо. Також, як вже зазначалося, на опіки спільна земельна ділянка була постійним користуванням КП «Ланчазавство». Користування комунального підприємства спільної земельної ділянки підтверджується матеріалами лісоупорядкування, які наявні також в матеріалах справи. І є до оформлення відповідно встановленим чином чинним законодавством порядку оформлення правоустановчих документів на цю земельну ділянку. Матеріали лісовпорядкування є тими документами, які свідчать про постійне користування цієї земельної ділянки саме комунальним підприємством.
Також про перебування цих земель для комунальних підприємств, воно зобов'язане, яке було укладено на відповідну територію, ділянку заповідного фонду, де на комунальне підприємство подався саме соціальний режим використання цієї земельної ділянки. І арест буде було сплачено відповідно до розрахунку, так? Ну, кошти так сплачували, що також є підтвердженням того, що фактично відповідачем визнавалось наявність цієї земельної ділянки в постійному користуванні комунального підприємства. А враховуючи те, що дана земельна ділянка є об'єктом природно-заповідного фонду, відповідно є спеціальний порядок розпорядження таким земельним ділянкам, передбачений статтею 150. Однак вказаний порядок Київської міської ради знову таки дотримано не було, і фактично відбулася передача об'єкту природно-заповідного фонду без отримання відповідного погодження Кабінету міністрів України. Фактично це основні договори операційного стану. Договори, які нами були заявлені в апеляційній скарзі, плюс ми подавали додаткові пояснення на підтвердження своїх доводів, яких зазначали, вказували на докази, якими ми обґрунтовуємо свої доводи з зазначенням їх місця знаходження в матеріалах судової справи. Ми не погоджуємося з рішенням місцевого суду, вважаємо, що воно прийнято з грубими порушеннями і неправильним застосуванням норм матеріального та процесуального, в тому числі, законодавства. А також вважаємо, що місцевий суд визнав встановленими обставини, що мають значення для справи, той час, як вони не були доведеними. І це, на нашу думку, є підставами для скасування такого рішення. Основні претензії на справу до оскарженого рішення стосуються наступного. Після того, як справа повернулася на новий розгляд після суду з Вищого господарського суду України, позивачем без змінення підстав позову було уточнено деякі обставини, які, на нашу думку, мають суттєве значення для розгляду даної справи. Зокрема, саме за заявою позивача у відповідачів, у інших органів було витребовано відповідні документи, які не були об'єктом дослідження під час попереднього розгляду даної справи. Мова йде про, наприклад, кадастрову справу, номер А13304, наданої відповідачем 1, в рамках якої міститься ряд доказів, на нашу думку, які абсолютно беззаперечно підтверджують доводи на справку Голосіївській щодо незаконності оскаржуваного договору. А також мова йде про проект створення на справку Голосіївській, який також було витребовано в установленому законом порядку. Однак вказаний документ було подано в останньому судовому засіданні, під час якого було винесено оскаржуване рішення. Проте суд ухилився практично від будь-якого аналізу вказаних документів. На нашу думку, це є неприпустимим і свідчить про грубі порушення і процесуального законодавства в тому числі. В принципі, можна стверджувати, що оскаржуване рішення, воно повністю дублює скасоване раніше Вищим господарським судом України рішення Київського апеляційного господарського суду України в даній справі. Абсолютно з тими самими, як я зазначаю, помилками, цитатами, словами, фразами і так далі. При цьому, як я зазначала, під час нового розгляду даної справи були подані додаткові документи, однак суд місцевий фактично усунувся від встановлення обставин та аналізу наявних матеріалів справи доказів, на які посилається позивач. Перше, щодо того, що є підставою, на нашу думку, визнання рішення незаконним. Місцевий суд, на нашу думку, фактично, як я зазначала, ухилився від
надання самостійної оцінки обставинам даної справи і посилався на доведеність обставин, які, на думку місцевого суду, не потребують доказування як преюдиціальні обставини, встановлені на рішеннями судів у господарській та адміністративній справі. Мова йде про рішення у адміністративній справі номер 2А6723, 3.11.3.26.70, а також рішення господарського суду міста Києва від 01.06.2012 року у справі 41.3.169. Однак я зазначаю, що Наспар Волосіївський не був учасником розгляду даних справ. Він не міг подавати, був позбавлений можливості подавати докази в обґрунтування своїх доводів. Крім того, із матеріалів даної справи з ними можна ознайомитись, можна ознайомитись з текстами рішень в даних справах. Слідує, що ті докази, які були, які є предметом, об'єктом розгляду даної справи, вони в зазначених справах не досліджувалися. Тому, на нашу думку, і на це вказав, до речі, Вищий господарський суд України, скасовуючи рішення судів попередньої інстанції, не можна посилатися на це рішення, не можна посилатися як на такі, якими встановлені відповідні обставини у даній справі. Крім того, ми звертаємо увагу на вибірковість місцевого суду, який, незважаючи на пояснення представників Наспар Волосіївський, місцевий суд усунувся від надання оцінки іншим справам, які рішення яких було винесені на користь саме Наспар Волосіївський, із яких слідує, що спірна земельна ділянка незаконний спосіб була попередньо передана в оренду товариства з обмеженою відповідальністю Авеста Бу. Це рішення апеляційного суду міста Києва у справі 22.11.067.10, яким було скасовано рішення суду першої інстанції про визнання дійсним договору оренди спільної земельної ділянки. Мова йде про первинні договори оренди. Таким чином, на нашу думку, суд проігнорував доводи позивача, вибірково поклав рішення судів інших судів в обґрунтування свого рішення, не давши самостійної будь-якої належної оцінки. Крім того, на нашу думку, неповно було з'ясовано обставини, що мають значення для справи в частині встановлення факту перебування спільної земельної ділянки в постійному користуванні комунального підприємства або приватного закладу. Як я зазначала, Вищий господарський суд вказав в свій час у своїй постанові про те, що судом не вирішено питання про прийняття та оцінку відповідних доказів, які були подані, зокрема, прокуратурою на підтримку позову позивача. Мова йде про матеріали лісопорядкування, на які вказував прокурор. Однак, незважаючи на вказівки Вищого господарського суду України, в оскаржуваному рішенні ні слова немає про докази, в тому числі і про матеріали лісопорядкування, на які ми неодноразово посилалися. Крім того, я вже зазначала про те, що в рішенні суду немає жодного посилання на матеріали кадастрового реєстру номер А13401. В тому числі в матеріалах даної кадастрової справи міститься акт комісії по визначенню збитків, пов'язаних із оформленням права користування земельною ділянкою, з якого вбачається, що вказаний документ містить порядок та розрахунок збитків, які призначаються землекористувачу, це буквально зазначено в вказаному документі комунальному підприємству «Оперекунча ЗАСПА», при вилученні у нього земельної ділянки, що передається в оренду ТОВ «Авеста БУ». Оформлення вказаного акту від неотриманого доходу КП «Оперекунча ЗАСПА» обґрунтовано положеннями статей 156 і 157 Земельного кодексу України. Вказані норми Земельного кодексу регулюють порядок відшкодування збитків землекористувачам, а це буквально слідує сказаної норми закону, у зв'язку із вилученням з лісових ділянок для потреб, не пов'язаних із сільськогосподарським виробництвом. Крім того, в матеріалах кадастрової справи наявна довідка КП «Оперекунча ЗАСПА», видана товариство з обмеженою відповідальністю «Авеста БУ», тому що збитки землекористувача в відповідній сумі відшкодовані новим орендарем в повному обсязі.
Частина 1 статті 207 Земельного кодексу України в редакції станом на дату проведення розрахунку між КПЛ «Переконча Заспа» і товариством з обмеженою відповідальністю «Авеста Буд» визначала наступне. Втрати сільськогосподарського лісогосподарського виробництва включають втрати сільськогосподарських угідь, лісових земель та чагарників, а також втрати, завдані обмеженням у землекористуванні та погіршенням якості земель. З огляду на зазначення, з аналізу комплексів цих документів слідує, що комунальне підприємство «Переконча Заспа» саме як землекористувач, який в установленому законом порядку користувався спільною земельною ділянкою, отримав відповідні грошові кошти в якості компенсації йому втрат у зв'язку із вилученням в нього спільної земельної ділянки. Однак, як я зазначала вище, жодного слова щодо дослідження або відхилення вказаних доводів, доказів, які були витребувані і мали бути проаналізовані під час нового розгляду справи, або скарженому рішенню немає. Крім того, під час нового розгляду справи, після її повернення з Вищого господарського суду України, позивачем було подано нові доводи на підтвердження неправомірності оскаржуваного договору, а саме щодо його укладення за відсутності рішення про надання земельної ділянки у користуванні за проєктом її відведення. Зокрема, позивач посилався на частину 9 статті 123 Земельного кодексу України, редакція яка діяла на момент укладення договору, а вказана норма закону визначала рішення про надання земельної ділянки у користування за проєктом землеустрою щодо її відведення здійснюється у випадку вилучення земельних ділянок у користувачі і затвердження умов вилучення таких земельних ділянок, а також у випадку надання земельної ділянки особам у користування з визначенням умов її використання і затвердження цих умов надання, у тому числі вимог щодо відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. При цьому, як зазначалося вище, укладення між відповідачами оскарженого договору передувало фактичне вилучення спільної земельної ділянки у попереднього землекористувача, докази чого наявні у матеріалах судової справи і на які я посилалася вище. Мова йде про матеріали кадастрової справи щодо відшкодування втрат землекористувачів. Натомість рішення Київської міської ради 29 жовтня 2009 року номер 532-26-01, яке нещодавним рішенням апеляційного суду визнано недійсним. Так от, вказане рішення не містить будь-якого посилання на проєкт відведення земельної ділянки, згоду на його розроблення або затвердження. Вказане рішення має чисто технічний характер щодо укладення договору на умовах, визначених у договорі оренди земельної ділянки від 1 липня 2008 року. То на нашу думку, і ми це абсолютно впевнено стверджуємо, таке рішення було просто технічною умовою для того, щоб раніше попередній договір оренди просто якимось чином, скажімо так, зберегти і надати якось якимось чином легалізувати його. Однак це чисто технічне рішення і апеляційний суд це вже встановив. Тому, на нашу думку, відсутнім є належна підстава правова, яка передбачена земельним законодавством, на підставі якої мав би бути укладений договір оренди земельної ділянки. Крім того, на нашу думку, місцевий суд неповно встановив з'ясував обставини, що має значення для справи в частині приналежності спільної земельної ділянки до земель природно-заповідного охорон-заповідного фонду. Відмітаючи доводи позивача, Міністерство екології, а також прокуратури, місцевий суд вкотре просто скопіював фразу з попереднього рішення апеляційного господарського суду, вказавши наступне. Суд звертає увагу на те, що обставини, щодо яких має місце даний спір, а саме щодо належності земельної ділянки, яка розташована в Голосіївському районі міста Києва на Столичному шосе, до земель природно-заповідного фонду та відповідність укладеного договору оренди земельної ділянки вимогам чинного законодавства вже встановлювалося рішеннями судів, що набрали законної сили.
Тобто таким чином місцевий суд вкотре усунувся від надання самостійної оцінки обставинам даної справи, посилавшись на рішення інших судів, на неправомірність чого вже зазначалося вище. Крім того, суд першої інстанції зазначив, що Наспар Голосіївський не завершив процес оформлення права постійного користування такою земельною ділянкою. Посилається суд в своєму рішенні також на інші специфічні, на нашу думку, докази, такі як лист Національного парку Голосіївський від 1 серпня 2014 року, підписаний особою, яка не є представником юридичної особи в розумінні чинного і діючого на той момент законодавства. Також посилається місцевий суд на лист номер 140 землевпорядної організації Товариства з обмеженою відповідальністю «Лігоексперт», яке взагалі не є учасником правовідносин, будь-яких правовідносин, які стосуються розгляду даної справи. Таким чином, на думку суду, саме ці документи підтверджують факт невходження спільної земельної ділянки до складу Нацпарку. Натомість, як я зазначала, жодної уваги, жодного коментаря будь-якого направленого надання оцінку інших доказів, на які позивався позивач, в оскаржуваному рішенні немає. Більше всього, було, як я зазначала, це ігнорування проєкту створення Нацпарку Голосіївський, який є, власне, тим документом, який, на нашу думку, підтверджує факт того, що в 2007 році спільна земельна ділянка в рамках урочища Бочок, яка в повній мірі увійшла до складу Нацпарку, є складовою цього парку. Свої доводи ми обґрунтовуємо частиною 4 статті 7 закону про природно-заповідний фонд, яка визначає, що до встановлення меж території та об'єктів природно-заповідного фонду в натурі їх межі визначаються відповідно до проєктів створення територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Саме таким документом є матеріали проєкту створення Нацпарку Голосіївський, які затверджені додатком номер 1 до розпорядження Київської міської державної адміністрації номер 619, які були витребувані за клопотанням позивача, проте не були досліджені судом під час винесення оскаржуваного рішення. Крім того, суд не надав жодної оцінки тому доводам позивача обґрунтування того, що спільна земельна ділянка ще до моменту входження її до складу Нацпарку Голосіївський в 2007 році вже належала до земель природно-охоронного значення у складі регіонального ландшафтного парку Голосіїв, що унеможливлювало її передачу в оренду під забудову навіть у тому випадку, якщо б земельна ділянка не увійшла в свого часу до складу національного природного парку. Однак суд, знову ж таки, ухилився від вказаних доводів, що, на нашу думку, є неправомірним. Крім того, були проігноровані судом без жодного обґрунтування доводи позивача про те, що шляхом укладення спільного договору відповідач 1, Київська міська рада, фактично змінила цільове призначення спільної земельної ділянки. Позивач вказував на порушення, яких припустилось, які стосуються незаконної зміни цільового призначення вказаної земельної ділянки, проте місцевий суд, знову ж таки, використовуючи тактику ігнорування, доводів саме позивача ухилився від дослідження обставин, пов'язаних зі зміною цільового призначення спільної земельної ділянки, що є, знову ж таки, неправомірним і свідчить про незаконність рішення місцевого суду. З огляду на зазначення, в комплексі всіх порушень, на які ми коротко звернули увагу, вважаємо, що рішення місцевого суду є незаконним і підлягає скасуванню з винесенням нового рішення про затворення позову на справу Голосіївського. Ми просимо скасувати
рішення господарського суду міста Києва від 27.10.2017 року і прийняти нове рішення, яким задовольнити позовні вимоги неспадкового свідчення, визнати недійсним договір оренди земельної ділянки, укладений 27.10.2010 року між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю АВС. Тобто повернути земельну ділянку ви вже не просите? Це не була позовна вимога і нічого не просимо. Тільки визнати недійсним. Добре, дякую. Слухаємо представника АВС КБУД. Щодо апеляційної скарги прокуратури. Ми заперечуємо проти апеляційних скарг прокурора і Національного парку Голосіївський. Вважаємо, що доводи, викладені в них, спростовуються повністю як матеріалами справи, так і відзивом на дані апеляційні скарги, надіслані в Стамбул. Хотів би детальніше зупинитися на деяких моментах, про які йшлося у виступах моїх попередників. Так, обидва попередники говорили про рішення апеляційного господарського суду від 5.02.2019 року, яким було скасовано рішення Київської міської ради, на підставі якої виділялася земельна ділянка користування товарного стану. Хотів би зазначити, що тексту даного рішення ми на даний момент не маємо, тому, зважаючи на необхідність дослідження даного тексту в даній справі, хотілося б принаймні встигнути його дослідити. Стосовно інших доводів, хотів би зазначити, що... В даному випадку ваші зауваження не є доречними, оскільки дана ухвала Київського апеляційного господарського суду від 25.01.2018 року зупиняла запровадження апеляційне до розгляду справи, в якої вирішувалось питання про визнання недійсним рішення Київської міської ради. І саме ТОП АВС «Табут» надавалась касаційна скарга на дану ухвалу. І підстави було те, що дане рішення не впливає на розгляд даної справи. Ваше честь, я не хочу суперечити, але мої опоненти посилалися на дану. Том 10, а уж справи 373. Це ваша касаційна скарга. Продовжуйте. Так, дякую. Стосовно рішення, в такому випадку хотів би зазначити, що відповідно до роз'яснення Конституційного суду і дане рішення Київської міської ради є актом індивідуальної дії, яке вичерпує своїм виконанням судді. Крім того, стосовно доводів прокурора про проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, хотів би звернути вашу увагу на той факт, що Земельний кодекс визначає вичерпний перелік підстав для розробки проєкту землеустрою. В даному випадку прокурор посилається на те, що існував договір оренди. На підставі рішення міської ради було укладено наступний договір оренди, який є окремим і відмінним від попереднього. І для укладення відповідного договору оренди необхідно було розробити проєкт землеустрою. Проте Земельний кодекс визначає, що у випадку, якщо земельна ділянка сформована, межі її встановлені, і цільове призначення не змінюється, проєкт землеустрою не розробляється. В даному випадку необхідно розробити технічну документацію, інший вид землевпорядної документації, який необхідний для укладення для відповідних правовідносин. Стосовно матеріалів лісовпорядкування, хотів би зазначити, що норма, яка наділяє лісогосподарські підприємства правами на земельні ділянки, зайняті лісовими насадженнями, стосується виключно державних лісогосподарських підприємств, а не комунальних, яким в даному випадку є КП ЛПГ «Конча-Заспа». Тому посилання на матеріали лісовпорядкування недоцільне, не є доречним в даному випадку. Стосовно охоронного зобов'язання, яке нібито підтверджує наявність прав на земельну ділянку, тут взагалі не можна стверджувати, що охоронне зобов'язання є правостановлюючим документом в розумінні 123 статті Земельного кодексу України. Стосовно проєкту створення НПП «Голосіївський». Дійсно, в матеріалах справи наявний даний проєкт, який підтверджує, зокрема, формування даного парку за рахунок певних земельних ділянок. Хотів би наголосити на тому, що порядком створення національних природних парків передбачено
згода власників земельних ділянок на входження цих земельних ділянок в межі майбутнього об'єкту природно-заповідного фонду. В даному випадку Київська міська рада як власник земельних ділянок, на основі яких мав би формуватися НПО Росіївський, прийняла рішення 9.03.2006 року, номер 170/32.61, воно і в наявному матеріалах справи, яким погодило, воно називається, про погодження проєкту створення національного природного парку з робочою назвою Голосіїв, яким першим пунктом погодило створення майбутнього національного природного парку в межах існуючого регіонального парку Голосіїв на площі 5236 гектарів. Відповідно до даного рішення є перелік територій, додатку, які входять в даний національний природний парк. В даному переліку відсутнє урочище Бичок як таке. Стосовно площі парку, хотів би зазначити, що відповідно до даного ж проєкту є зведений баланс площ території, які підтверджують, що площа НПП Голосіївський відповідає тій площі, яка вказана в указі президента про створення даного парку. За виключенням території, яка знаходиться на праві користування в оренді у ТОВ «Вестабуд», площа земельної ділянки, які входять в НПП Голосіївський відповідно даного проєкту, співпадає з площею, яка вказана в указі президента. Таким чином, у випадку, якби спірна земельна ділянка входила в НПП Голосіївський, площа земельних ділянок відповідно була б більшою площею, яка вказана в указі президента. Хотів би зазначити також, що представник парку говорила, що земельна ділянка спірна неправомірно Київською міською радою була виведена з земель природоохоронного призначення, тобто мова йде про цільове призначення земельної ділянки, яке нібито було змінено рішенням Київської міської ради. Матеріал справи відсутнє і ніколи не приймалося рішення, яким було б встановлено цільове призначення даної спільної земельної ділянки як землі природоохоронного призначення. Тобто воно не могло бути змінено на те цільове призначення, яке зараз ця земельна ділянка відповідно має. Також хотів би зазначити, що КПЛП Конча-Заспа не було в розумінні земельного кодексу користувачем земельної ділянки. Оскільки в матеріалах справи відсутні правоустановчі документи, які відповідно до статті 123 земельного кодексу могли б засвідчувати відповідні права землекористувача на земельну ділянку. Таким чином, спірна земельна ділянка не могла вилучатись у даної особи, а відповідно не можна стверджувати, що були порушені норми земельного кодексу щодо вилучення земельної ділянки. Земельна ділянка лише формувалася у 2008 році як об'єкт майнових прав, відповідно вона не могла існувати до цього моменту і таким чином не могла й вилучатися ні в кого зазначених осіб. Крім того, хотів би зазначити, що наявний проєкт землеустрою з організації встановлення меж території, який також наявний в матеріалах справ, засвідчує згоду НПП Голосіївський, а саме є акт узгодження меж земельних ділянок, відповідно яким визначається межа між спірною земельною ділянкою та територією НПП Голосіївський, який засвідчений ще в листопаді 2011 року як директором НПП Голосіївський, уповноваженою на той момент особою, так і товариством з обмеженою відповідальністю АВС «Стабут». Таким чином, ми вважаємо, що доводи як прокурора, так і НПП Голосіївський спростовуються. Дякую. Київська міська рада заперечує щодо задоволення обох апеляційних скарг, посилаючись на те, що рішенням Господарського суду нарешті було надано належна оцінка тим обставинам, які ми досліджували. Зокрема, маємо наголосити на тому, що відповідно до статті 123 Земельного кодексу України право користування земельної ділянки набувається на підставі затверджених проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в разі зміни цільового призначення земельної ділянки відповідно до закону. Але в той же час надання в користування земельної ділянки, межа якої встановлена в натурі на місцевості, без зміни
на цільового призначення здійснюється на підставі технічної документації, яка була надана та досліджувала судом. А коли встановлено призначення? Технічна документація, яка була розроблена безпосередньо, яка стала підставою докладення договору оренди земельної ділянки. Так. Це в нас була згода ще у 7-му році, 28 грудня 2007 року. Була надана згода на розробку документації. Так, сама документація, хвилинку. Так, в 2008 році товариська КПО, і вона наразі була отримана головним управлінням земельних ресурсів 27 червня 2008 року. 2008 року технічна документація була вже з кадастрової справи номер D-3665 була передана до головного управління земельних ресурсів Київської міської державної адміністрації. Тобто до укладання договору оренди від 01.07.2008 року? Ми ж на підставі цього, що воно мало бути. Крім того, також маємо зазначити, що відповідно до частини першої статті 125 Земельного кодексу право користування здійснюється на підставі правовстановлюючого документа. Це може бути договір оренди або державне право постійного користування. Наразі в матеріалах справи відсутні будь-які документи, укладені до ухвалення рішення Київської міської ради про надання в користування земельної ділянки, зокрема комунальному підприємству «Кумчазаспа». Адже в даному випадку, якщо дійсно зазначена земельна ділянка надавалася до комунального підприємства, мало бути відповідне рішення Київської міської ради про передачу в користування. Наразі від матеріалів справи відсутні. Крім того, якщо звернути увагу на рішення Київської міської ради від 15 березня 2010 року, номер 446/3884 про внесення... Яким вносили зміни, так? Так, ваша честь. До рішення від 29 жовтня 2009 року. Так, і що там? Було передбачено, що доповнено рішення пунктом 8 в такій редакції. Внести зміни до програми розвитку зеленої зони міста Києва до 2010 року та концепції формування зелених насаджень в центральній частині міста. Затверджених рішенням Київської міської ради, так, виключивши земельну ділянку саме з озеленених територій загального користування. Тобто наразі це підтверджує той факт, що зазначена земельна ділянка не перебувала у складі земель природно-заповідного фонду. А... На чому наполягають позивачі? Наразі ж склад озелених територій загального користування не мог бути у заповіднику? Там це було б не загальне користування, там вже мало бути відповідне рішення про виключення заповідника, якби воно було. Але ж... це і кажуть, що не було такого рішення. Саме так, тому що Київська міська рада, перш за все, надаючи земельну ділянку, як наполягають позивачі, мали вилучити у належного землекористувача, яким, на їх думку, є безпосередньо комунальне підприємство «Кончазаспа». Але ж наразі комунальне підприємство «Кончазаспа» не набула права користування зазначеної земельної ділянки у зміні статті 125 земельного кодексу. Отже, Київська міська рада не могла вилучити зазначену земельну ділянку від суб'єкта, який її не володітиме користуватися. Тобто в матеріалах справи є матеріали про те, що дана земельна ділянка відноситься до Голосіївського, так? Територіально національного природного парку Голосіївське, але ж не встигли оформити. І тому ви вважаєте, що якщо не встигли оформити, то і не відноситься ця земельна ділянка до. Право в тому, що земельна ділянка надавалася товариству «Вестобуд», а указом президента передбачалося наразі без виключення. Чим ви це підтверджуєте? Так,
Відповідно до указу президента 30 січня 2008 року про створення національного природного парку Голосіївський, він передбачає вилучення землі до наявних користувачів. Це що ви так бачите? Це там указ президента від 30 січня 2008 року про створення національного природного парку Голосіївський, який передбачав вилучення земельних ділянок у наявних користувачів. Хто на той час користувався цією земельною ділянкою? Так. Станом на 2008 рік, на момент указу президента. На той час, відповідно до рішення Шевченківського районного суду, земельна ділянка була передана в був укладений договір оренди з відповідачем до нас у цій справі. По датам не... візьму невеличку перерву, бо ще тих дозвол, то трохи пізніше піднесе питання. Не готова відповісти. Тобто, добре, але ж на той час наразі апеляційним Київським апеляційним адміністративним судом у справі від так, у справі 2-367-23/11/2670 було встановлено, що Київська міська рада прохвалила рішення номер 532/2601/25.10 року про насправді не порушувало норм діючого законодавства та інтересів держави, оскільки спірна земельна ділянка не входила в межі Національного природного парку Голосіївська. Це наразі також було подальшим підтвердженням іншим. Так, ми ж з вами встановили, що постанова вищого господарського суду, який направляв справи на новий розгляд, він звернув увагу, що ми не можемо брати в якості приватизаційних даної постанови адміністративних судів. Тому у нас 14 томів справи, от чим підтверджується, якими документами підтверджується, хто на момент 2008 року користувався цією земельною ділянкою. У кого користування вона була? Не в рішенні суду Шевченківського, а відповідно до... Добре, давайте тоді ми зараз послухаємо. Дякую. Так, Міністерство екології та природних ресурсів України. Шановний суд, Міністерство екології та природних ресурсів України повністю підтримує внесення апеляційні скарги, просить суд їх задовільнити у повному обсязі. Обидві, так? Апеляційні скарги Національного природного парку Голосіївський, також заступника прокурора міста Києва, просить суд задовільнити їх в повному обсязі та вважає, що рішення господарського суду міста Києва від 27 жовтня 2017 року є незаконним, оскільки ухвалене судом з порушенням норм процесуального права та в результаті неправильного застосування ним норм матеріального права, виходячи з наступного. Так, зокрема, згідно пункту 4 постанови Пленуму Вищого господарського суду України від 23.03.12 року з номером 6 про судове рішення, господарським судам слід виходити з того, що рішення може ґрунтуватися лише на тих доказах, які були предметом дослідження і оцінки судом. При цьому необхідно мати на увазі, що згідно із статтею 43 Господарського процесуального кодексу України наявні докази підлягають оцінці по їх сутності і жодний доказ Національного господарського суду не здолає встановленої сили. Відхиляючи будь-які докази сторін та спростовуючи докази зрозуміло. Господарський суд повинен надати оцінку звичайного права усім доказам, які подані сторонами в звітній сукупності. Зокрема, судом першої інстанції під час розгляду вказаного спору було не надано в повному обсязі і не досліджено ряд доказів, які доводять, що оскаржена територія, тобто оскаржена земельна ділянка, належить до території природно-заповідного фонду. Та, відповідно, договір оренди є незаконним і суперечить статті, зокрема, 55 і 57 Земельного кодексу України. Зокрема, у матеріали даної справи судом першої інстанції не досліджено проєкт організації і розвитку лісового господарства Конча-Заспа 95-го року, зокрема, планшет номер 5, який підтверджує віднесення всього урочища Бичок до земель природоохоронного значення. Том 6-й, автор справа. Ага, от я якраз хотіла сказати, що суд досліджує том 6-й. Номер 33-41. Крім того, в матеріали даної справи позивачем було долучено довідку від 23 червня 2008 року номер 247
виданою комунальним підприємством ЛПГ «Кончазаспа» ТОВ «Авеста Буд» про розмір збитків, спричинених землекористувачу вилученням земельної ділянки на загальну суму 657 605 гривень, як втрат, відшкодовані у повному обсязі, аркуш справи номер 97, том 2. Вказаний доказ підтверджує, що товариство «Авеста Буд» провело відповідно вирубку зелених насаджень на території, яка належить водночас до земель сільськогосподарського призначення, що у відповідності до статті 55 і 57 Земельного кодексу України забороняється. Отже, судом першої інстанції не досліджено, крім того, ще охоронне зобов'язання, яке було долучено представником позивача до матеріалу вказаної справи, в якій зазначається виділ і урочище, все урочище Бичок, як територія природозаповідного фонду, яка підлягає відповідній охороні закону, і в оренду під забудову товариству, яке не пов'язує свою діяльність із лісогосподарською діяльністю, жодним чином не мало би бути. Крім того, ваша честь, в матеріали даної справи суд не дослідив розрахунок втрат лісогосподарського виробництва, зумовлених можливим наданням ТОВ «Авеста Буд» спірної земельної ділянки від 11 червня 2006 року, аркуш справи номер 98, том 2, акт комісії по визначенню збитків, пов'язаних із оформленням права користування цією ж земельною ділянкою, ділянка 1 в Голосіївському лісництві, квартал 29, відділ 2, 4, 6, 9, 10, 12, 8, аркуш справи 99-103, тому номер 2. Акт технічного обстеження лісових площ, зумовлених для потреб і зведенням зі складу лісового фонду, як вбачається зі змісту цього документу, у зв'язку з передачею Київрадою спірної земельної ділянки в оренду, відповідачу 2, проведено обстеження ділянки для потреби виведення її з лісового фонду, ваша честь. Встановлено, що ділянка розташована в лісах цієї групи, належить водночас до території як ПЗФ, так і лісогосподарського призначення. Крім того, ваша честь, суд першої інстанції не дослідив той факт, що пункт 6 акту, аркуш справи 104-105 тому 2, дійсно ця земельна ділянка підтверджується статус і цільове призначення як ПЗФ. Крім того, ваша честь, підтвердження статусу урочища Бичка, який передано в оренду ТОВ «Авеста Буд» до земель природозаповідного фонду, як я вже говорила, підтверджується ще й охоронним зобов'язанням за номером 1-1-2, оформлене 29.01.08 року Міністерством, що охоронить навколишнього природного середовища. Із вказаного документу слідує, що Держуправління охорони навколишнього природного середовища в місті Києві передало під охорону землекористувачу комунальному підприємству лісопаркового господарства «Кончазаспа» території, включені до складу Національного природного парку «Голосіївський», без вилучення у землекористувача, в тому числі квартал 29 ділянку 1 Голосіївського лісництва, яка являє собою у нас урочище Бичок, що є предметом нині оскаржуваного договору. Крім того, ваша честь, суд першої інстанції не взяв до уваги, що в матеріалах даної справи наявний висновок Харківського національного університету імені Каразіна від 26 вересня 2016 року, виданого на запит прокуратури міста Києва. Вказаний висновок цілком і повністю підтверджує цільове призначення спірної земельної ділянки, на підставі якої укладався договір, як територія природозаповідного фонду, яка передаватися в оренду товариствам, які не здійснюють лісогосподарську діяльність, не повинна. У зв'язку з цим вказане судом першої інстанції цим доводам жодної оцінки не надав. Крім того, звертаю вашу увагу на наступне, що у справі за номером 910/14803/17 5 лютого цього року Північним апеляційним господарським судом було прийнято постанову, якою позовні вимоги Національного природного парку Голосіївський та відповідно задоволено повністю. Зокрема, суд апеляційної інстанції автоматично погодився із доводами представників прокуратури позивача з приводу приналежності території парку, а також строків, що дійсно в даному випадку строки позовної давності не пропущені. Крім того, ваша честь, хочу звернути ще додаткову увагу і звернути на те, що дійсно у вказаній справі парком
строк позовної давності загальної трирічної, як це передбачає стаття 507 Цивільного кодексу України, не пропущено, оскільки з даним позовом звернувся парк як установа, не директор, не інший суб'єкт, а установа, яка дізналася саме в 16-му році у вересні, що дійсно її права порушені. Оскільки існує такий договір, на підставі цього договору відповідач 2 проводить порубку території для того, щоб в подальшому забудувати її будівлями готельно-розважального комплексу, що дійсно підтверджує той факт, що загальна позовна давність в даному випадку не пропущена. Крім того, ваша честь, у першій інстанції не звернув уваги на те, що відсутність розробленого проєкту землеустрою через неналежне фінансування, підкреслюю, не позбавляє територію парка захисту від порушень, а саме від того, що ця територія передалася в оренду незаконно, і на цій території порушення всіх вимог природоохоронного законодавства ведеться забудова, що суперечить цільовому призначенню парку, порушує його право і відповідно свідчить про те, що така діяльність заборонена і вона не має там відбуватися. У зв'язку з цим, ваша честь, вважаємо, що рішення господарського суду міста Києва є незаконним, необ'єктивним. Розгляд позовної заяви відбувся неповно, не всебічно. Судом першої інстанції порушено процесуального права надавалася оцінка доказам лише представників відповідачів, що свідчить про упереджене ставлення суду першої інстанції під час розгляду спору виключно до представників позивача і третіх сторін на їхній стороні. Тому ми вважаємо, що апеляційні скарги є мотивованими і обґрунтованими і просимо суд їх задовольнити. Так. Департамент земельних ресурсів канал Чернігова. Ваша честь, ми затверджуємо проти задоволення апеляційні скарги заступника прокурора Антона Лосівського. З огляду на наступне, департамент земельних ресурсів були там надані пояснення, вносяться матеріали справи, на що хотілося звернути увагу. Все ж таки, єдиним розпорядником земельної комунальної власності в місті Києві є Київська міська рада відповідно до статті 9 Земельного кодексу України. Таким чином, Київська міська рада має право розпоряджатися земельними ділянками на території міста Києва. Рішення Київської міської ради від 26.06.2007 року та затвердження переліку земельних ділянок, призначених для реалізації на земельних торгах під забудову, вирішено затвердити перелік земельних ділянок, призначених для реалізації на земельних торгах під забудову згідно з додатком до цього рішення. Відповідно до пункту 9 зазначеного додатку до рішення Київська міська рада визначила земельну ділянку за адресою 6 столичний вищий Чобичук ділянку 1, парна сторона для реалізації на підінтересних засадах під забудову з попереднім цільовим призначенням земельної ділянки для будівництва, експлуатації офісу житлового комплексу з готелем, закладами громадського проживання, приміщення торгово-розважальних призначених партнерів. Розпорядження виконавчого органу Київської міської ради від 25.10.2007 року номер 1410 ТОВА «Вестабуд» було визнано переможцем інвестиційного конкурсу. На підставі цього розпорядження між «Вестабуд» і Головним управлінням економіки інвестицій зараз там було укладено інвестиційний договір від 28.11.2007 року. Оскільки земельна ділянка підлягає під забудову, будувати для здійснення заборонення земельні ділянці необхідно отримати там право власності або право користування. В зв'язку з цим між «Вестабуд» і Київською міською радою було укладено договір оренди земельної ділянки, ну який подальшому був. Коли був укладений? У 2008 році. На підставі яких документів він був укладений? Він був укладений на виконання рішення суду про визнання права на оренду землі, визнання договору оренди земельної ділянки визнано укладеним, зобов'язати, що на певну дію, тобто власне договору. Так, є в матеріалах справи клопотання «Вестабуд» про надання дозволу на розроблення проєкту відведення земельної ділянки при умови внесення змін до рішення Київської міської ради від 19.07.2005 року про затвердження програми розвитку земельної зони міста Києва до 2010 року та концепції формування земельних насаджень. Яка доля цього клопотання? Розроблювався проєкт відведення земельної ділянки? Ваша честь, особисто мене не досліджувалося цього питання, зараз, на жаль, не можу. Ну, на підставі чого було укладено договір 2008 року? Був укладений інвестиційний договір. Було головне... У нас земельна
земельна ділянка надається на підставі інвестиційного договору? На підставі технічної документації, головним управлінням земельних ресурсів було внесено земельну технічну документацію, присвоєно кадастровий номер. По суті, на підставі чого це було зроблено? Було розроблено проект. Зараз я точно не можу це чітко. Це важливе питання. Ви більше двох років слухаєте це. Я розумію, а я як представник... надати відповідь на елементарне запитання. Я розумію, але я як представник перший раз в даній справі на цьому судовому засіданні. Тому, на жаль, Не несете відповідальність за дії Київської міської... Ну, Київської міської, це вже як окремий. Ваша честь, на жаль. Департамент. Добре, тобто ви не знаєте, на що сталося з клопотанням АВСТ БУД про розробку проєкту. Подовжую. Ваша честь, з приводу, що б хотіла сказати зараз, НПП Голосіївський, по суті, в своєму позові апеляційній скарзі стверджує про те, що ця земельна ділянка, яка була передана до АВСТ БУД в оренду, так, вона входить в межі НПП Голосіївський. Однак департамент земельних ресурсів вважає, що належних допустимих доказів того, що саме ця земельна спірна земельна ділянка входить в межі НПП Голосіївський, суду надано до того, ми знайомі з матеріалами справи, ми посилаємо, ми також, як погоджується судом першої інстанції, який також на цьому наголосив саме на листі НПП Голосіївський 2014 року, що представник НПП Голосіївський казав, що вони вважають, що це не зовсім коректний доказ, хоча не можемо погодитись з цим, оскільки жодних обґрунтувань, то що це незаконний або недоцільний доказ, надано не було. Тому вважаємо, що цей лист підтверджує те, що дійсно не входить ця земельна ділянка в межі НПП Голосіївський. Хто підписав цей лист? Підписав начальник відділу. Заступник директора з рекреації, начальник відділу. Зрозуміло. Так. По-друге, також хотілося наголосити увагу на тому, що НПП Голосіївський, по суті, не має на даний момент. Тоді на даний момент немає права встановчих документів на земельну ділянку, на спірну земельну ділянку, на межі НПП Голосіївський, як передбачено земельним кодексом. Тому стверджувати, що була відведена незаконно або захоплена якась територія НПП Голосіївський, не є доречним, і департамент земельних ресурсів всім не погоджується. Це, по суті, основні такі моменти, на які департамент земельних ресурсів наголошує. Перше, це не підтвердження того, що спірна земельна ділянка входить в межі національного природного парку, і відсутність Голосіївського правоустановчого документу. Ваша думка, що змінила? Також дякую. Можливо, навіть зможу відповісти на питання щодо доволі згоди на розроблення документації землеустрою. 21 листопада було подано клопотання 7-го року. Було подано клопотання щодо на розроблення проєкту відведення земельної ділянки того створили стабуту. Відповідно до висновку комісії, постійної комісії Київської міської ради з питань земельних відносин від 11 грудня 2007 року. Київському міському голові було рекомендовано надати згоду на розроблення проєкту відведення земельної ділянки і згода за умови три умови внесення змін до рішення Київради, як то передбачено порядком виділення земельної ділянки. Було таке рішення до моменту укладання договору оренди і до розроблення проєкту відведення земельної ділянки було внесені зміни до рішення. Тут у нас чітко зазначено якийсь парк Пакал. Так.
Ні, зазначені зміни були внесені в березні 2010 року. Тобто вже після двох років існування договору. Добре, дякую. І договір був укладений 1 липня 2008 року. Договір був укладений відповідно до змісту договору на виконання рішення Шевченківського районного суду, так, а не на підставі розробленої документації. Так, ваша честь. І на підставі розробленої документації. Це було разом, тому що неможливо виконати судове рішення без розробленої документації. А в матеріалах справи, де це розроблена документація? Справа в тому, що ми її надавали. От весь том другий, це у нас і справа, хоча у нас справа D3665, згода на розроблення документації, і все надається згоди-згоди, а потім висновок, а потім одразу йде договор оренди від 01.07.2008 року. Згода надавалась, а розроблена документація не була. Наразі Київське міське радництво знову ж таки не погоджується з тим, зважаючи на те, що наразі на час ухвалення рішення 29 жовтня 2009 року вже була розроблена і зроблена технічна документація. І зважаючи на те, що Київська міська рада не володіла інформацією щодо скасування рішення Шевченківського районного суду, яке було скасовано лише на підставі з територіальної підсудності, тому що як апеляційний суд, скасовавши зазначене рішення, повідомляв про те, що Шевченківський не мав розглядати зазначене питання, адже воно територіально відноситься до Голосіївського районного суду, скерувався справу на до Голосіївського районного суду, який також задовольнив позовні вимоги, але в подальшому вони були скасовані. Але наразі на той час вже було рішення не Київського... процесуальне питання, а зв'язку з... Але на той час вже Київська міська рада ухвалила рішення жовтня 2009 року щодо укладення договору. І наразі застосувалося положення статті 123. Адже в будь-якому разі проектна документація вже була, технічна документація була виготовлена, і підстав відмови укладення договору не вбачалося. І депутати вирішили укласти договор. В матеріалах справи є поіменно голосування. Дякую. Так, всі у нас висловились. Після виступів представників сторін апелянти бажають ще щось додати? Я би хотіла додати з приводу підстав укладення оскарженого та договору оренди. По-перше, проєкту землеустрою щодо відведення цієї спільної земельної ділянки його не було. В принципі, ви про це казали в вашому виступі. Я хочу зазначити, що спільний договір оренди земельної ділянки був укладений на підставі відповідної технічної документації. Ця технічна документація, вона є в рамках кадастрової справи, яка мала бути досліджена. Це технічна документація про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 01.07.2008 року. Саме це стало підставою для укладення договору оренди замість проєкту землеустрою щодо відведення спільної земельної ділянки. Що стосується вказаної технічної документації, то з її змісту слідує, що її розроблено на підставі рішення Київської міської ради від 29.10.2009 року, яке вже є скасоване, а також на підставі рішення Шевченківського районного суду міста Києва від 24.04.2008 року. Тобто, вже на тому етапі, коли було скасоване рішення Шевченківського суду, на його підставі розробляється технічна документація щодо внесення змін до попереднього договору оренди, який, на нашу думку, вже не міг існувати. Представник міської ради сказав, що вони не знаходяться. Тим не менше. Технічна документація розроблялася на підставі рішення суду, яке було скасовано. Проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки його не було. Тому, на нашу думку, це вкотре свідчить про незаконність схеми, за рахунок якої в оренду товариства з обмеженою відповідальністю було передано земельну ділянку з використанням скасованого судового рішення. Якщо не помиляюся, постанову апеляційного суду міста Києва було скасовано в 10-му році, в той же час, як документація розроблялася в 2008 році. 10-му році, так.
проєктна документація технічна була виявлена? Технічна витяг з технічної документації у нас в матеріалах справи від 01.07.2008 року. Це попередня технічна документація. Оскаржуваний договір оренди земельної ділянки, так, який був укладений на підставі скасованого вже рішення Київської міської ради, був розроблений в 2010 році товариством з обмеженою відповідальності «Епоха ГЕОС». Називається «Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 01.07.2008 року». Тобто це друга технічна документація. Тоді переходимо до стадії дослідження доказів. 14 томів, колеги, я судів всі ці томи детально вивчила. Представник прокуратури, на якийсь документ бажаєте звернути увагу, колеги? Призначався на лист, особливо занотувала висновок Національного університету імені Каральна. Так, коли ви виступали, я звернула на це увагу. Врахувати також практику судову, яку надавала прокуратура в своїх поясненнях в січні 2017 року. Так, крім судової практики. В принципі, основні документи, місце матеріалу справи, також врахувати матеріал лісопорядкування, це знову ж таки з урахуванням цієї практики, на яку посилався прокурор, оскільки відповідно цієї практики фірма земельна ділянка є земною державною, попередньо була земною державною власністю, і відповідно на підставі матеріалів лісопорядкування постійним користувачами цієї земельної ділянки є саме лісогосподарські підприємства міста Києва, в даному випадку КП ЛПГ «Панчазаску», що в принципі спасовує доводи до відповіді. Національний парк. Шановний суд, хочу звернути увагу суду на ті документи, які були проігновані судом першої інстанції. Матеріали створення, проєкт створення паркового сільські, матеріали кадастрової справи по відшкодуванню втрат землекористувачів і матеріали лісопорядкування. Ми на ці докази посилалися без додаткових пояснень. І коли ви доповідали, ми на це звертали увагу. Дякую. Авеста Бут. Немає потреби, на що звернути особливу увагу суду. Я впевнений, що під час мого виступу суд досліджував документи, на які я посилався. Міська Гана. Сказав, вже не потрібно досліджувати, бо Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської. Міністерство екології та природних ресурсів. Просимо додатково звернути увагу на тих томах справи, про які говорив представник позивача. Під час вашого виступу ми досліджували ці документи, на які ви звертали увагу. Закінчимо стадію дослідження доказів, стадія дебатів. По 2 хвилини кожної стороні. Прокуратура, слухаємо вас, що ви просите суд. Хочу те, що на даний час рішення Київської міської ради, яке було підставлено планом спільного договору з ними дійсно. Вважаємо, що наші доводи повністю